Євген Магда, доброго вечора вам. Добрий вечір. З точки зору політики і політології навіть, швидше будемо говорити з вами, це рішення, яке стосується і пенсій для окупованих територій, і, зрештою, виборів там, про що вже заявив пан Єрмак. Очевидно, що і команда Зеленського нічого не робить, незважаючи на те, які є запити суспільства. Очевидно, щось їм диктує це, бо рейтинги залишаються високими. А якось це буде впливати, оці зміни, які зараз відбулися, і, зокрема, в Офісі Президента? Ваші оцінки? Зміни в Офісі Президента мають під собою достатньо цікаві підстави. Я розумію, що критикувати в ефірі шоу, говорить великий Львів, уродженця Львівської області Андрія Богдана, якось неправильно. Але я думаю, тому, що його достатньо агресивна манера поведінки була таким своєрідним подразником для достатньо багатьох і чиновників, і парламентарів, і просто пересічних громадян. Але якщо говорити серйозно, то ми бачимо, як на мене, гіпертрофовану дещо ситуацію. Ми вже третій день обговорюємо призначення керівника президентської канцелярії. Людина, яка призначена лише указом президента, яка не затверджується парламентом, кандидатура якої не обговорюється, і у парламентсько-президентській республіці ми обговорюємо посаду і функціонал, і дії, і заяви так, але яка виходить на брифінг і говорить про вибори на окупованих територіях. І це вже важливі заяви, які стосуються і всієї України, і якоїсь лінії президента. Тому, всі власне, голови про це. Адміністрації мали колосальний вплив на політичний розвиток, якщо дивитися в історію нашого президентства. Дякую. Я в курсі політичної історії України, і я думаю, що така вага керівників президентської адміністрації – це досить часто свідчення комплексу меншовартості частини тих, хто називає себе політичною елітою. Це по-перше. По-друге, що стосується виборів, які анонсував пан Єрмак в жовтні, одночасно в підконтрольній Україні і на території ОРДЛО. Я думаю, що це дуже велика небезпека. Поясню чому. По-перше, такий сценарій де-факто легалізує відмову України від Криму. Адже навіть у найфантастичніших головах слуг народу, я думаю, немає сценарію про те, що Росія дозволить провести місцеві вибори в Криму. Якщо ми не проводимо там місцеві вибори, а проводимо на всій іншій території, то виникає питання, як ми будемо далі боротися за Крим. Якщо ми подаємо сигнали про готовність, не ми, а Єрмак, якщо ми подаємо сигнали про готовність, власне, до зустрічі тет-а-тет Зеленський-Путін, то це, даруйте, абсолютно чіткий сигнал, що Україна, в принципі, готова до послаблення санкцій Заходу проти Росії. Чи є в цьому російський інтерес? Безумовно. Чи є російський інтерес в тому, щоб максимально розвести, розтягнути в різні частини питання Донбасу і Криму? Безумовно. Тому ми на сьогоднішній момент маємо достатньо небезпечне делегування з боку президента, його прерогативи зовнішньополітичної діяльності до керівника Офісу Президента, який призначений самим главою держави. Пане Іване, я хотів би таке запитання. Насправді, ми навіть в нашій студії завжди дивуємося. В нас є багато за що критикувати президента. І ми постійно знаходимо, не лише президента, а загалом цілу владу. Так? Ми критикували Богдана, зараз ми починаємо побоюватися Єрмака. Тим не менше, минулого тижня з'являються нові рейтинги, де рівень довіри президенту України доволі високий. В чому секрет, на ваш погляд? І от ми говоримо зараз про окуповані території Донбасу, так? Який там, як на вашу думку, може бути рейтинг президента Зеленського після оцих всіх заяв? Секрет рейтингу Володимира Зеленського у його високій впізнаваності і в тому, що він навіть рік тому, ще до того, як пройшли президентські вибори, а час у нас дуже швидкий і, так би мовити, астрономічний і соціальний час, у Володимира Зеленського не було негативу, притаманного практично всім, ну, щонайменше, гравцям вищої ліги української політики. Він їх всіх критикував, він їх всіх висміював, він всім показував, який він свій хлопець, але
Він не був на державній службі, тобто до нього не прив'язуються звинувачення в корупції. Якщо у нього були якісь офшори, то це вважалося природнім для значної частини українських бізнесменів вище середнього рівня. Тобто він був, знаєте, на кожному весіллі перший хлопець. Тому нічого дивного в цьому немає. Він набрав більше, ніж 70% під час другого туру виборів, і його рейтинг піднявся на таку висоту, з якої він потім, наче даруйте, світило освітив рейтинг «Слуги народу», яка отримала парламентську більшість. І на сьогоднішній момент рейтинг Зеленського падає. Пригадайте, він восени, його популярність зменшилась на 20%. Для більшості політиків і в Україні, і в Європі це була б, ну якщо не катастрофа, то дуже серйозний подзвін про проблеми. Тоді як Зеленський на це дивиться абсолютно спокійно, тому що його найближчі конкуренти не виходять навіть за 10% рейтингу. Ну може трошки виходять, але при цьому давайте ще звернемо увагу на один цікавий факт, що є Росія, з якою Зеленський і його команда намагаються загравати. Але вони не розуміють однієї простої речі. Путіну не потрібен візаві з вищим рейтингом, ніж у нього. Росія буде постійно намагатися підважувати Зеленського в різний спосіб. Через скандали, телеграм-канали, через компромат, в різний спосіб. Вони досить чітко знайшли певні слабкі сторони, певні струни, на яких вони можуть грати. І я думаю, що ми протягом ближчих місяців в контексті того, що буде тривати дискусія, чи буде Нормандії зустріч в квітні в Берліні чи ні, ми будемо дивитись на те, як з Зеленським Путін буде грати як кіт з мишею.